Доброго ранку, я лікар-дерматолог Ященко Оксана Вікторівна, і сьогодні у рубриці «Поради експерта» ми поговоримо про небезпечні родимки. Найбільш тривожними ознаками у родимці може бути зміна кольору, форми, розміру новоутворення, збільшення їх кількості, поява свербежу, кровоточивості у родимці мають стати причиною візиту до лікаря-дерматолога. Схильність до меланоми підвищується, якщо у сім'ї були випадки раку шкіри. До групи ризику по меланомі шкіри відносять людей зі світлим типом шкіри, світлим або рудим волоссям, сірими або блакитними очима. А також звичка засмагати, відвідування соляріїв провокує ризик розвитку меланоми шкіри. Якщо у дитячому або підлітковому віці було більше 5 важких сонячних опіків, це підвищує ризик розвитку меланоми шкіри протягом всього життя. Дерматоскопія є основним методом діагностики родимок. Він є безпечним, нетравматичним, безболісним, не вимагає попередньої підготовки і не має протипоказань. Основним завданням дерматоскопії є відрізнити доброякісні новоутворення від злоякісних. Дерматоскопія не відніме багато часу, але може зберегти життя. Проходьте дерматоскопію новоутворень 2 рази на рік. Сьогодні у рубриці «Поради експерта» з вами була я, лікар-дерматолог Ященко Оксана Вікторівна. Всім гарного дня!